Злетіти до небес. Група львівських інженерів розробила унікальний безпілотник «Вежа», який живиться по тонкому кабелю і може залишатися в повітрі фактично необмежену кількість часу. Аналогів такому в світі майже немає. Якщо такий коптер обладнати відеокамерами і тепловізорами, військові в зоні АТО зможуть використовувати його для спостереження за місцевістю чи для передачі радіосигналу. Винахід бачила наша Оксана Шеверюк. Даний пристрій являє собою нестаціонарну вежу. Основне його завдання – за допомогою підвісного спорядження, як то освітлення, камери спостереження, радіотранслятора чи лазерного обладнання, десятки годин працювати в повітрі. Максимальна висота підйому – 100 метрів. Над таким винаходом інженери працювали майже 2 роки. Та, як зізнаються, його ще потрібно максимально вдосконалити. Потрібно, щоб це був такий довершений пристрій. Багато є недоліків, ну, скажімо так, незручностей, починаючи від того, що, як ви бачите, дріт може запутуватися. Тобто потрібно зробити систему розмотування, змотування дроту у вигляді автоматизованої катушки. Теж потрібно зробити сам безпілотник стійким до дощу і до погодних умов витривалим. Далі нам демонструють, як правильно керувати пультом, яка кнопка, за що відповідає та скільки потрібно часу, щоб навчитися керувати коптером. І хоча Тарас за професією бухгалтер, проте вже понад 5 років саме таке заняття стало для нього справою життя. На його рахунку вже 6 створених моделей безпілотників, один з яких унікальний. Це є звичайна радіомодельна апаратура, яка використовується, напевно, в всьому світі. Щоб навчитися літати такою штукою, треба спочатку навчитись на симуляторі літати комп'ютерному. Всі необхідні деталі молоді винахідники купують за власні кошти. Інколи це тисячі доларів. Більшість елементів замовляли в інтернеті. Так кажуть, економлять і час, і гроші. На власні заощадження, власне, і ми цей коптер зробили. Нам обійшлося набагато дорожче, ніж десь 3-4 рази дорожче, ніж самі деталі. Розробники безпілотників сподіваються, що їхні винаходи зацікавлять потенційних партнерів, які допоможуть налагодити виробництво і обладнати коптер додатковим устаткуванням. Окрім того, на їхню думку, цей проект гідний уваги підприємств оборонної промисловості України. Оксана Шеверюк, Анатолій Лопаченко, новини.